Вітаю вас. Суботній випуск новин уже готовий до вашої уваги. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги розкажуть про наступне. Досі не засудили. Жахлива справа. Координаційна рада. Обговорення питань. Будівництво дороги. Сполучення Мукачево-Перечин. Життя у хоспісі. Боротися до останнього. Європейська весна. Доброчинний бал. Прапор єдності та визнання. Вело та автопробіг. Скандал всеукраїнського значення. Парадоксально, але співробітника Національного антикорупційного бюро України та його спільника затримали за отримання хабара у розмірі 150 тисяч доларів. Про це повідомила прес-секретар генпрокурора Лариса Сарган. За її словами, правоохоронець вимагав 300 тисяч доларів від власниці торговельної марки та мережі магазинів на Сумщині за припинення стосовно неї кримінального переслідування та закриття кримінального провадження. Відтак, на прохання підприємства, в одному із київських ресторанів правоохоронець погодився зменшити удвічі суму неправомірної вигоди. І саме на цьому зловили горе працівників. Чергову російську провокацію, направлену на розпалювання міжнаціональної ворожнечі у Закарпатській області, зірвала Служба безпеки України. Структури країни-агресора планували використати конференцію представників нацменшин, що мала відбутися в Ужгороді, для оголошення закликів про надання області автономного статусу. Ці гасла мали зіштовхнути патріотичні сили із представниками національних меншин краю. Російська сторона також планувала залучити проплачених псевдоактивістів для інспірування сутичок і протистояння з правоохоронними органами. Крім цього, у рамках російської провокації у трьох районах області вночі несанкціоновано розміщено агітаційні конструкції із написами угорською мовою. Через те, що ці банери встановлювалися без дозволів органів виконавчої влади, їх демонтували комунальні служби. Також 18 травня співробітники СБУ затримали чоловіка, який мав забезпечити відеозйомку провокацій в Закарпатті. Під час бесіди з оперативниками спецслужби він повідомив, що за 10 тисяч гривень отримав замовлення на підготовку тенденційних матеріалів від особи, яка користується телефоном російського оператора стільникового зв'язку. Громадянин був допитаний у якості свідка у рамках відкритого раніше кримінального провадження за статтею 110 Кримінального кодексу України. Слідчі дії наразі тривають. Затримання грабіжника в Ужгороді. Полісмен отримав поранення в голову. Старшого оперуповноваженого сектору карного розшуку Ужгородського відділу поліції доставили до лікарні. Саме йому і вдалося все ж затримати грабіжника. Інцидент стався 19 травня. Ужгородка звернулася до поліції з заявою про пограбування помешкання. І коли полісмени прибули на місце події, грабіжник ще був всередині. Тікаючи, він почав відстрілюватися. Досі не засудили родичі збитих на смерть. 26-річного хлопця та 19-річної дівчини уже майже рік чекають справедливого правосуддя. Більше десятка судових засідань, а результату – ноль. Рідні загиблих на дорозі переконані, справу навмисно затягують. Тему продовжить Світлана Комлєва. Уже більше десятка таких судових засідань пережили родичі 26-річного хлопця та 19-річної дівчини, які загинули під колесами мікроавтобуса у серпні 2016-го. Сльози досі не можуть стримати. Єдине, чого хочуть, щоб винуватись ДТП нарешті був покараний. І хочемо правосуддя, щоб відбулося, щоб нормально покарали. Якщо зробив, то хай відповідає за свої вчинки. Нам дуже тяжко за ним, бо то дитина дуже хороша була. Ну, бо таке сталося. Хай відбудеться нормальне покарання, хай відбудеться суд так, як має бути. Зробив, хай відповідає. Однак вже вкотре засідання переносять. Суддя виніс ухвалу про продовження тримання під вартою обвинувачуваного ще на 2 місяці. Постійно відкладаються дані судові засідання із-за такої суттєвої обставини, як відсутність перекладача, тобто в судді штатний перекладач січня місяця в декретній відпустці, іншого і людини, яка би здійснювала переклад, немає. Перекладач потрібний для обвинуваченого і частини свідків, тому що скоєно дане кримінальне правопорушення на території угорськомовного населення, де більшість розмовляє угорською мовою. Хоча обвинувачений закінчив свій час Виноградівський політехнічний технікум, але стверджує, що він погано володіє державною мовою, і це є підставою
для того, що перекладач є обов'язковий. Потерпілі також переконані, це ніщо інше, як затягування процесу. Мати загиблої стверджує, водій був п'яний та довести це зараз неможливо. Розповідає, тоді її донька поверталась додому зі святкування Дня села. Її проводжав хлопець. Автівка на швидкості збила обох, а водій просто втік з місця пригоди. П'яний був. Він та ще той каже на суді, то одно діло. А у селі казали, бачили, то день села, повно там людей були, Там він дуже п'яний був, дуже. Такими ж вбивцями мати загиблої вважає тих, хто був у машині, адже вони не просто покинули молодих людей помирати на дорозі, а ще й кинули їх у кущі. Ці не люди, котрі вже дитину, кого вбили, поклали у кущ, то люди. Щодо осіб, які не надали допомогу первинну потерпілим, відтягнули їх з місця ДТП, прокурором було виділено кримінальне провадження в окреме провадження, і воно взагалі не проводиться жодна слідча дія за 9 місяців. Обвинувачуваному світить до 10 років позбавлення волі. Втім, коли нарешті винесуть справедливий вирок, поки невідомо. Сьогодні найбільш болючими питаннями залишаються стан доріг та екологія Закарпаття. Саме це і обговорювали на черговому з'їзді голів райрад. Але якщо задля збереження екології побудують завод за 100 мільйонів євро, який виділить Світовий банк, то з автошляхами не все так просто. Більше про це знають наші журналісти. Біль всіх водіїв, а нерідко і пішоходів. Стан доріг Закарпаття став топ-темою на засіданні координаційної ради. Під керівництвом голови обласної ради Михайла Рівіса голови місцевих райрад вирішують наболіле, адже вкрай до вигляду потрібно проводити переважну більшість доріг. До прикладу, на Солявщині торік держбюджет профінансував капітальний ремонт автошляхів протяжністю 4,6 кілометрів. Але потреба ще залишається. Зараз в Солявському районі найбільше потрібна дорога – це від Сваляви до Іршавського району. Села Кушниця, від Сваляви до Вовчого, від Сваляви до Пасіки вже ямковий ремонт іде. Жалюгідний вигляд автошляхів визнає і начальник служби автодоріг Михайло Попович. Але щоб відремонтувати їх, знадобиться щонайменше 10 років плідної праці. В цьому ж році на ямковий ремонт є 82 мільйони. На середній поточник, який прирівнюють до капітального, 112 мільйонів. Додатково планують відремонтувати відрізок Мукачево-Рогатин та трасу Київ-Чоп, звісно, за державні кошти. За ці кошти ми плануємо відремонтувати поточним середнім ремонтом дорогу на Палать, там, де хочуть відкрити контрольно-пропускний пункт. Практично біля 12 кілометрів. По Київ-Чоп ми хочемо від львівської сторони до в сторону Мукачева теж капітальним ремонтом, поточним середнім ремонтом іти. Там у нас є переможець тендерних процедур на 400 мільйонів, але, на жаль, сьогодні постанову Кабміну виділено тільки 800 тисяч. На часі й тема екології краю. Зі слів Михайла Рівіса, в області з'явиться сміттєпереробний завод, який повинен повністю очистити Закарпаття. На таке задоволення потрібно 100 мільйонів. Щоб їх отримати, голова обласної ради вже підписав меморандум з компанією, яка готова залучити ці кошти зі Світового банку. Хочемо залучити таку технологію, яка зможе по швейцарській методиці уникнути повністю захоронення відходів на території Закарпаття. Це сортування органіки, перетравлення органіки, відбір ПЕТ-пляшок, відбір металу, відбір стекла, і потім залишок має пройти спалення, вироблення електричної енергії, подання холоду, тепла на потреби народного господарства. Але де завод побудують, поки що не вирішено. Можливий варіант, що це буде один із потужних в логістичному плані центрів області. Туди сміття будуть звозити із сортувальних станцій, які в свою чергу будуть у кількох районах. Невдовзі капітально планують відремонтувати, а місцями прокласти дорогу сполученням Кольчино-Воєводино. Шлях на Перечинщину з Мукачівщини відтепер стане простішим і дозволить зекономити чимало часу. Про вартість ремонту дороги, загальну протяжність та доцільність її будівництва дивіться у сюжеті далі. Невдовзі на Перечинщину з напрямку Мукачева можна буде дістатися удвічі швидше, адже зникне необхідність їхати до Ужгорода. Дорогу, про яку всі знають і яку передбачливо оминають, нарешті планують відремонтувати. Плани відремонтувати цю дорогу були вже давно, проте не було фінансування. Минулого ж року з державного бюджету кошти вже практично виділили, проте часу на їхнє освоєння вже не залишалося. На жаль, гроші запропонували вже в кінці жовтня. Ну, не було сенсу їх брати, тому що якщо б ми погодились на ті гроші, то
ми би їх ніяким чином не освоїли. І нам би в грудні, в кінці грудня довелося їх віддати в державний бюджет, і тому ми би другий раз ці гроші вже не отримали. Ремонт, зі слів голови Мукачівської РДА, мають розпочати в червні-липні поточного року. Загальна протяжність капітально відновленого автошляху має скласти близько 30 кілометрів. Вона починається з траси Київ-Чоп-Кольчино і далі проходить Верхня Визниця, йде на Позняківці і там через Тростяницю на Виводино. Лісова ділянка десь приблизно 3 кілометри, вже є зроблено планування. Власне, з цього місця, кінця Тростяниці, повинні прокласти нову декількакілометрову дорогу. Хоча, судячи з тотального бездоріжжя, яке починається за Лісарнею, новий автошлях доведеться прокладати на декілька кілометрів більше запланованого. Востаннє дорогу у Тростяниці, останньому населеному пункті Мукачівського району перед Перечинщиною, зі слів місцевих жителів, ремонтували більше 25 років тому. І відтоді жодного разу ні капітально, ні ямково. А тому селяни не дуже вірять, що нарешті дорожнє покриття тут з'явиться. Десь 20 більше. Більше. 27 років вже як вся перестройка пішла. Колись колози здавали, а тепер от давно не ремонтували. Та де, тут нікой не ходив. Так от і ходив, села такої віддаленої від города, так от то ходить, та де? Ой, майже не по моєму вікові вже. Я вже 60 років мав, а той путя, кажуть, путі будуть. Та де цим путем, і трактором тяжко ходити, не машином. Ні, я щось не надію, що вона буде. Та я знаю, вже говорять з неї 2 роки, а щось не коничі ще не робив. До слова, Закарпаття цьогоріч включено у експерименти з коштами на ремонт доріг, а це дозволить залучити ще більше коштів на реставрацію дорожнього покриття. Чи пощастить Мукачівському району отримати з нього надходження, покаже час. Україна введе захисне мито на російський шоколад. Ухвалила це рішення міжвідомча комісія із міжнародної торгівлі. І найближчими днями воно буде оприлюднене в урядовому кур'єрі та набере чинності. Ставка антидемпінгового мита становитиме 31,5% та діятиме протягом 5 років. Також ця комісія відмовилася продовжувати спеціальні заходи щодо імпорту в Україну посуду та приборів столових або кухонних із фарфору, незалежно від країн походження та експорту. Україна закрила в'їзд для майже 2000 росіян терміном на 3 роки. Серед них 40 російських акторів та співаків. Причина – незаконне відвідування Криму. Про це повідомив голова Держприкордонслужби Віктор Назаренко. До чорного списку увійшли такі виконавці, як Луліта Мілявська, Юлія Самойлова, Наташа Корольова, Микола Добринін, Людмила Артем'єва та інші. Назаренко повідомив, що у 2016 році був заборонений в'їзд в Україну для майже 5,5 тисяч іноземців, серед них понад 1000 громадян Росії. Після блокування ВКонтакті аудиторія Фейсбук за добу зросла на 35%. Як зазначають аналітики, які в реальному часі відстежують зміни охоплення сайтів в українському сегменті інтернету, найбільше Фейсбук проростає на Сході. Швидше за все реагують на нововведення користувачі у віці 14-20 років. Крім того, соціальна мережа Google+ майже подвоїла денне охоплення аудиторії. Як відомо, 16 травня 2017 року президент Петро Порошенко підписав указ, яким ввів дію рішення РНБО про оновлення списку санкцій проти низки російських компаній, серед яких соцмережі ВКонтакті, Однокласники і компанія Яндекс. ДТП в Ужгороді. На Собранецькій маршрутка влетіла у будинок. Водій не впорався із керуванням і врізався у фасад будинку. За словами очевидців ДТП, кермувальник пояснив, що перед ним різко пригальмувала автівка і, щоб уникнути зіткнення, він здійснив маневр. Закарпатський обласний хоспіс, що знаходиться у Виноградові, прийняв перших пацієнтів. Більшість цих людей перенесли інсульт. Як доглядають за хворими та чи є сформований медичний персонал закладу, знає Анна Товт. Пан Сергій переніс геморагічний інсульт. Чоловік розповідає, все сталося раптово. Трішки боліла голова. Він не надав цьому значення, як в одну мить паралізувало тіло. Якщо б я знав раніше эти наслідки, як починається інсульт, у мене б такого не произошло. Дочки старшої 27, а молодший 18. Було 22 февраля, от теж молоденька доця. Сумуєте за ними? Звісно.
вони до вас приїдуть, напевно. Не плачу. У госпіталі чоловік не так давно. Каже, найголовніше, що тут, окрім медичної допомоги, персонал намагається зробити все, щоб вони не почувалися самотньо. Я люблю общатися, розмовляти з людьми. Догляд хороший. Родом пан Сергій із Луганської області. Там залишилися і його рідні. Найменшому синові усього 14 років. Батько за ним дуже сумує. Важко без рідних і пану Олександру із Ужгородського району. Він також переніс інсульт. Найбільше чоловік мріє побачити своїх внуків. Ми вже вдома їдемо до тебе. Рідні можуть навідуватися і навіть якийсь час перебувати в хоспісі, розповідає головний лікар закладу. Адже для цього тут обладнані гостьові кімнати. У нас предусмотрено кімнати для того, щоб знаходилися родственники, тому що в ряді случаїв пацієнти хочуть, щоб їм приготували тільки це. Или чтобы рядом была мама, там, папа или кто, какая разница. С такими пациентами нужно их уважать, их нужно, ну, по крайней мере, за ними лелеять, не отворачиваться от них, любые их просьбы в какой-то мере выполнять, потому что люди эти в ряде случаев одинокие, и они очень болезненно реагируют на ту атмосферу, которая вокруг них падается. Поки що у хоспісі п'ятеро хворих. Розрахований він на 25 ліжкомість. В даному випадку у нас із 5 чоловік троє інсультних. І двоє пацієнтів, яким 80-90 років, є супутні захворювання, симптоматичні пацієнти, власне говоря. І на очереді у нас зараз вже готується госпіталізація кількох онкобольних, которым, к сожалению, уже помощь не могут оказать в учреждениях, в онкологической клинике тем более. То есть это пациенты, которые прошли оперативное вмешательство здесь или за границей, которые прошли химио-лучевую терапию, которые имеют ряд побочных эффектов, но они жить хотят, и мы обязаны им продлить жизнь. Сюди не приходять помирати. Тут до останнього борються за життя кожної людини. І все необхідне для цього є. Сучасне обладнання, а найголовніше – хороше ставлення до таких людей. Адже їм, як нікому, потрібна підтримка, розуміння і увага. Наприкінці робочого тижня в Ужгороді відбувся доброчинний бал під назвою «Європейська весна». Це уже другий світський захід, який на Закарпатті відзначають у рамках Днів Європи. Офіційний прийом гостей проводив очільник облдержадміністрації, в атріумі якої проходило дійство. А гості мали нагоду побачити насичену культурно-мистецьку програму. Однак головною метою заходу став доброчинний аукціон. Куди саме будуть спрямовані від нього кошти, дізнавалися мої колеги. Вже другий доброчинний бал «Європейська весна» збирає в атріумі Закарпатської облдержадміністрації політиків, підприємців, іноземних дипломатів та інтелігенцію краю. Однак, на відміну від минулорічного, цього року бал проходить під знаком майбутнього безвізового режиму. Саме головне відзначення, що Європа нас признала і вже не боїться і пускає нас, буде пускати в червні місяці безвіз. Розпочався бал з гімну України та Європейського Союзу у виконанні академічного камерного хору «Кантус». Після цього завдяки симфонічному оркестру Закарпатської обласної філармонії розпочалась танцювальна програма. Освоїти основні кроки віденського вальсу допомогли присутні професійні танцюристи. Майстер-клас зібрав чимало пар, куратором яких став начальник управління молоді та спорту Закарпатської ОДА, а по сумісництву і професійний танцюрист Віталій Ерфан. З кожним роком ми маємо все більше і більше людей, які бажають навчитися опанувати певні основні па, певні основні кроки віденського вальсу. Віденський вальс – це чи не один із найграціозніших танців, які є в європейській програмі спортивних бальних танців, які танцюють весь світ. Сьогодні па, які ми показували, це були елементи, які танцює весь світ. Кульмінацією балу стала саме його благодійна частина. Присутні мали нагоду взяти участь у доброчинному аукціоні. На лот виносили роботи, виготовлені дітьми Вільшанського дитячого будинку-інтернату. Як розповідає керівник закладу, додаткове фінансування дитячий будинок отримує від закордонних партнерів. Однак кошти тут завжди доречні. І вже є пріоритетні напрямки, куди їх класти саме з благодійного балу. У нас ще є перелік обладнання, яке потрібно для наших
наших діток. Зокрема, такі як спеціальні велосипеди для ДЦПшників, вертикалізатори, іменно вузькі. Речі дуже дорогі, але вони нам вкрай необхідні. У минулому році завдяки благодійному балу вдалося зібрати для дитячого будинку близько 60 тисяч гривень. Від ЧОПа до Ужгорода з прапором ЄС, який отримали від європарламентарів, проїхались ужгородські велосипедисти та автомобілісти. Стяг розгорнули на площі Народній, а далі передали символ безвізу учасникам з Івано-Франківська. Більше про такий цікавий захід розкажуть мої ужгородські колеги. У Страсбурзі підписали регламент про надання Україні безвізового режиму, а в ЧОПі на кордоні України та Угорщини європарламентарі передали прапор ЄС велосипедистам. І приурочили її до підписання Україною угоди про безвізовий режим із Європейським Союзом. Велосипедний маршрут пройде через центр міст. Прапори попрямують до Івано-Франківської області, де ми передамо естафету нашим партнерам, колегам. І таким чином будемо передавати із області в область. До акції приєдналися і автомобілісти. Прапор ЄС разом з учасниками акції попрямував до Ужгорода. Тут учасники Єврозаїзду розгорнули синій зірчастий стяг разом з прапором України на головній площі області. Наш маршрут ось зараз полягав по всьому Ужгороду і передаємо далі прапор в інше місто. Акція полягає в тому, щоб проінформувати людей про безвіз України. Європейський прапор, який провезли через усе місто, попрямує і іншими містами України аж до крайньої точки на сході. Довгий шлях стягу через всю країну за ідеєю символізуватиме той шлях, який країна подолала, аби отримати безвіз. Окрім того, і символічно поєднає безвізом Європу та Україну від заходу до сходу. До Дня Європи у Мукачівському кооперативному коледжі цього року підійшли особливо. У програмі фесту – святковий концерт та гості з міст побратимів, вокальні та хореографічні номери. Які заходи проводилися та як готувалися до них у закладі, дізнавалися наші журналісти. У кооперативному коледжі яскраво зустрічали День Європи. Під гаслом «Європа починається не за кордоном України, вона починається у серці кожного українця» провели святковий Єврофест. А ми святкуємо в нашому навчальному закладі протягом 3 днів. Багато цікавих заходів проходить, це і викладання предметів на іноземних мовах, це і сьогоднішнє свято, яке відбулося, це і відповідно конкурс на знання про Європу. А подарунком для всіх нас в цей день стало те, що вчора підписали безвізовий режим. І хто б як там не говорив, що добре це погано, чи це погано, тому що в когось немає грошей, це однозначно добре. Тому що кожна людина, маючи лише закордонний паспорт, вона має можливість поїхати і подивитися, як живуть люди за кордоном. Після привітання нагородили учасників конкурсу, які демонстрували свої знання про Європу. Також отримали привітання від освітнього партнера коледжу Польського університету бізнесу. Ми раді, що присутні на святі наших партнерів. Вітаємо Україну з підписанням безвізового режиму, адже це дуже великий крок. І вся українська спільнота радіє, що Україна приєдналась до цієї великої сім'ї. На святі відбулись презентації євроклубів міст європейських країн. Мукачівський міський осередок культурно-освітньої організації «Матіця Слованська» привітав присутніх зі святом. Німецьку культуру танцем та піснею презентували представники національно-культурного товариства німців «Паланок». Чудове виконання румунської пісні вдало передало колорит країни. Мукачівське товариство угорської культури Закарпаття представило вокальний та танцювальний номери. Залишили без уваги Єврофест-2017 і представники Мукачівського міського товариства болгарської культури імені Кирила і Мефодія. Кожен запрошений гість приготував особливий виступ для студентів. Олександр Зейкан заспівав пісні українською та італійською мовами. Самі студенти коледжу також вразили творчістю. Особливо всім припали до душі гумористичні номери та чуттєві танці.
дійсно Україна гідна бути в Європі. Ми цього дійсно гідні. Крім Єврофесту, проводили й інші заходи до Дня Європи. Крім цього фесту, у нас будуть проводитися пари на іноземних мовах з елементами іноземних мов. Мені дуже приємно, що до цього свята прилучилися також школярі і організації різні. Мені дуже сподобалося це свято, я на такому вперше. Захід пройшов успішно, і студенти сподіваються, що подібного роду фести стануть тут традиційними. Українці у вишиванках зібралися у центрі Будапешта та здивували іноземних туристів. Долучилися до такого флешмобу і представники посольства України в Угорщині на чолі з Любов'ю Непоп. У вишиванках прийшли не лише дорослі, а й маленькі діти. В Ужгороді презентували книгу, присвячену відомому закарпатському письменнику Івану Чендию. До неї увійшли спогади про нього, біографія Івана Михайловича та його матеріали та есе. До її створення долучилася і донька письменника. Більше у сюжеті моїх колег. Дочка письменника Івана Чендия Марія Чендей-Тріщак згадує про батька, стримуючи сльози. У книзі, присвяченій йому, для неї він постав немов живий, а після її прочитання відкрила для себе батька з нової сторони. Зрозуміла і чимало моментів, які бентежили жінку. Я завжди собі думала, що, Боже, який у мене гарний батько і чудовий. А тут я думала про те, яка це була постать на небосхилі літературного Закарпаття. Прочитавши цю книжку, побачивши ті матеріали, які лягли в основу цієї книжки, я знову відкрила для себе якісь певні грані його натури. Я набагато питань, на яких я не мала відповідей, я собі відповіла. Наймолодший упорядник Іванка Когутич каже, що познайомилася з Іваном Чендиєм уже на сторінках його творів, адже за життя не знали письменника. І під час роботи над книгою сама для себе знайшла багато цікавих фактів. Що Іван Михайлович був ініціатором створення пам'ятника Шевченку в Ужгороді. Те, що він запропонував назви всіх санаторіїв, які розташовані на Закарпаття. Те, що він був небайдужий до культури, що він відвідував всі акції філармонії в театрі. У книзі матеріали 30 авторів не лише Закарпаття, а й Львова, Києва. Цінна вона не лише фактами про біографію Івана Чендия, вона також і про час, у якому жив закарпатський письменник. Хто прочитає уважно цю книжку, він побачить весь час, він побачить різні ситуації, різних людей, різні обставини і буде мати уявлення про той час. Тому що час дуже змінився і зараз ми живемо в інакшому часі. І молодь, наприклад, вона собі не може уявити, яким був той час, чому тоді за книжку могли переслідувати, чи книжки могли вилучати з бібліотек, чи їх могли знищувати. Збірка вийшла до 95-річчя від дня народження Івана Михайловича. У продажі її не буде, адже наклад невеликий. Усього 250 примірників, але охочі зможуть прочитати збірку у бібліотеках. У Вікіпедії триває тиждень Закарпаття. Востаннє тематичний захід, присвячений області, проводили ще у 2012 році. І це тільки привід наповнити Вікіпедію статтями про наш край. Тому долучайтеся і ви. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. В інформаційній програмі «7 днів» на вас чекатимуть проблемні та актуальні сюжети моїх колег. Більше дізнаєтесь із анонсу. Одвічне протистояння – муніципали-підприємці. Рух єдності – об'єднання церков. Ну що ж, на цьому я ставлю крапку. Попереду ще один вихідний, який бажаю вам провести тільки позитивно. У студії працювала Олександра Балах. До зустрічі.